Перед галоконцертом репетирують 12-річні Ярослав Однорал та Анна Арнаута. Грають на фортепіано разом понад 2 роки. У своїй номінації посіли 1-е місце. Ми грали на фортепіано, дві зовсім різні композиції, романс і регтайм. Регтайм ми обрали, бо мені вона дуже сподобалася, була така весела. Ну, я не дуже люблю такі спокійні, плавні композиції, а регтайм – це була та, яка мені найбільше сподобалася. Конкурс тривав 3 дні. 5 номінацій, в кожній по 100 учасників зі всієї України. В рамках цього фестивалю проходять конкурси. Конкурс інструментального виконавства «Златограй», конкурс фортепіанного виконавства «Людус Роялюс», конкурс вокального та хорового виконавства «Золоті голоси», конкурс художнього слова «Поетична зірка», конкурс гітарного мистецтва. Я була членом журі саме у інструменталістів. А сьогодні присутня, знову ж таки, як член журі, тому що гала-концерт – це свято для всіх. В той день було близько 60 номерів. Це дітки з 8-річного віку і закінчувалося це групою викладачів, що називався 25+. Я бачила своїх ровесників на сцені, дуже цим пишалась. І дійсно нагородити всіх було важко, але конкурс дуже гуманний. Ми ціль стоїть дітей підтримати, надихнути їх. Тож ми доволі щедро присуджували 1-е та 2-е місця. 17-річна Ірина Роборак взяла участь у конкурсі «Поетична зірка». Приїхала із Великої Коренихи. Говорить, готувалась до виступу понад 2 тижні. У конкурсі посіла 1-е місце з композицією «Хамелеон». Ця композиція вміщувала в собі декілька творів різних авторів, і в тому числі там були і мої твори. Сама суть даної композиції літературної в тому, що я грала роль людини, котра ще не визначилася у житті. Тобто це була світла і темна сторона, як так сказати, людяності. Господь, спаси мене від доброти, така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. Річний Олексій Ланчинський приїхав з Херсонської області. У своїй номінації посів 1-е місце. Суперники були сильні, але я зміг здобути свою мрію. Я мріяв перемогти в конкурсі. Грає він буквально з вересня місяця, тобто трошки більше, ніж півроку. Ловить на люту. Вже десь творів 10 вивчив. І вчить вже і грає такі твори, з якими обично дітки навіть випускаються з музичної школи, а він тільки 1 клас. Мого синочка, на жаль, діагноз бронхіальна астма. Гра на духових інструментах – це прямий показник для астматиків. Вона більше розвиває легені і саму дихальну всю систему. І маємо надію, що ми, може, навіть позбавимося. Як ми бачимо, що сопілочка не заважає, нам навпаки сприяє виздоровленню. Переможців нагородили грамотами та кубками. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.